Герої переможної документальної стрічки «Школа номер 3» повернулися до України із німецького фестивалю «Берлінале». На одній із найпрестижніших кінопремій світу українці здобули гран-при в конкурсній програмі молодіжної секції. Зірок зустрічала Ольга Сас. Вони щойно з автобуса, в якому провели понад добу на шляху Берлін-Київ. Виснаження, однак, неймовірно задоволені собою. Море емоцій, особливо, коли по красній дорожці виходили, це взагалі жесть. Стоять люди, ти приїжджаєш на машину, ну нереально. Я б, наприклад, 2 роки назад ну, не подумав би о такому взагалі. Ну, ми зараз, крім Ніколаївки, нічого і не бачили. Що ми... Мы сейчас живем, такое чувство, на том же Марсе, потому что мы и так ничего и не знаем, считай, про этот мир. Їм вдалося підкорити міжнародне журі своїми невигаданими історіями. Це реальні події життя 13 підлітків з Миколаївки. У 2014-му вони пережили жахіття війни. У рідному місті точилися активні бої, снаряди окупантів зруйнували школу. Та розказують діти не лише про це. Приїхав Георг з Наташею, говорить, принесіть віч, яку будуть напоминати вам в цьому місті. Я принес им вещь. Это был мой шлем, в котором я упал, который на большой скорости с мотоцикла, который спас мне жизнь. У фільмі показано, що війна не змогла зламати щирий світ емоцій юних героїв. Такими словами відзначили стрічку члени міжнародного журі і присудили найвищу нагороду в номінації. Коли ти чуєш номінацію німецької мови і ти нічого не розумієш, люди тобі аплодують, це не передати просто словами. Школа номер 3 – це спільна робота українки Єлизавети Сміт та німця Георга Жено. Проект розрісся з камерної вистави «Миколаївка» за участі цих самих дітей. Така документальна свідоцька вистава, вона не може довго жити. І тому яке щастя, що з'явилося кіно, і ми зовсім не очікували. Ми хотіли це якось зберегти. І коли все це так от розкачалось до фестивалю, до Берліналі, до перемоги. Це настільки несподівано. Уже сьогодні їм знову в дорогу. Більшість героїв стрічки повертається до нині мирної Миколаївки і відбудованої школи номер 3. Ольга Сас, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер».